Доброго ранку, у студії Дана В'юн. Безхатьків та малозабезпечених упродовж зими по понеділках годують безкоштовними обідами у центрі Рівного. Роблять це працівники притулку. Учора, щоб поїсти гарячого, на Майдані Незалежності зібралося півсотні людей. У меню розсольник, хліб та гарячий чай. Продукти надали підприємці. Гуляла, взяла баночку, да і прийшла додому, поїла. Бо я зараз не працюю. Ні пенсії, ні інвалідності нема, а нема за що навіть жити. Перше і чай завжди, а перше не повторяється. Стараємося робити різноманітне меню. Борщ там, а сьогодні розсольник. В холодну пору року поїсти гаряченько. У нас навіть підходили не тільки малозабезпечені люди, а й люди, які проходили чайок, брали, з дітьми гуляли. Були новорічні свята. Також підходили до нас по чайок. Максимальна кількість людей – це 40 літр, скажу вам відверто. Якщо ми бачимо, що є дуже велика кількість людей, то, звичайно, ми ділимо на всіх, бо вони в черзі стоять. Але є просто такі, які беруть подвійну-потрійну порцію. Дійсно, це, ну, якщо рахувати в порціях, це може бути одна кількість, а в людях це ну, ті люди, які знають, ну, залишаються і хоче людина взяти з собою, то ми, звичайно, що погоджуємось. Триває суд між рівнянином та російською сенаторкою. Мова про художника Юрія Журавля, який вимагає від члена Ради Федерації Валентини Петренко моральну компенсацію за порушення авторських прав. Карикатуру на українських політиків Юрій Журавель намалював у період Євромайдану. Але згодом сенатор Валентина Петренко назвала це зображення власним сатиричним малюнком на французьке видання «Шарлі Ебдо». Рівнянин подав до суду. Втім, повістку відповідачці так і не вручили. Юрій Григорович позивається до сенаторки Російської Федерації Петренко Валентини Олександрівни і просить, ну, згідно от позовної заяви, стягнути компенсацію відшкодування моральної шкоди. Моральної шкоди за неправомірне використання його, зокрема, творчої праці. Сума йдеться 100 тисяч гривень. За місцем реєстрації, яку подали, нам повернулись за таким прізвищем, така особа там не проживає. Тобто на сьогоднішній день суду взагалі невідомо, чи повідомлена належним чином відповідачка про день, час, місце розгляду справи. Це є одна з основних умов для того, щоб суд міг розглядати справу по суді. Я навіть не сподіваюся на те, що якимись там правовими судовими справами ми щось вирішимо. В Росії у нас зараз іде війна, тому вирішувати якісь питання правовим полем, я думаю, що це просто неможливо. Можна погратися, звичайно, це щось, можна сподіватися, але я не знаю, це все одно, що домовлятися, я не знаю, там, з Вовком. 100 років тому затвердили тризуб державним гербом і ввели в обіг гривню. До цих пам'ятних в українській історії дат у краєзнавчому музеї організували експозицію. Вона вмістила давні зображення тризубів, знайдені на Рівненщині, гривні і шаги часів УНР, військові відзнаки, ювілейні монети і банкноти уже сучасної доби незалежності. Це оригінальні шаги 1917 року. З другої сторони, вони в опаці кривісти бачать тризуб. І тут записують батькові хранення націоналістичних знаків. А він каже: ну що це за знак, як це робота Нарбута? Ті, які гроші ми вам показуємо, представлені, всі вони ходили на території сучасної Рівненської області. Це єдина купюра, єдина банкнота, яка виготовлена в жовто-блакитних кольорах. І, звичайно ж таки, Георгій Нарбут обов'язково на своїх банкнотах розміщував якраз тризуб. Навіть той ж самий Грушевський, він пропонував, наприклад, золотий плуг на синьому тлі. Було багато інших варіантів. І остаточно визначилися саме 25 лютого, але, власне, сам проект намалював художник Кричевський вже у березні 1918 року. Президент баскетбольного клубу «Рівне» Сергій Ліщук підсумує виступи чоловічої та жіночої команд у поточному сезоні. Зустріч із журналістами запланована на 11 годину у конференц-залі готелю «Мир». Також Ліщук озвучить плани на цей спортивний рік та розповість про зміни в командах. І наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Побачимось.